212-й поїзд Львів-Київ з Тернополя відправлення 26 квітня та 28 квітня в 1:58. 208-й поїзд Ужгород-Київ 28 квітня, 2 та 6 травня в 1:58 відправлення. 250-й поїзд Чернівці-Київ 1 та 5 травня в 3:46 відправлення. 220-й Чернівці-Київ 28 квітня в 7:03 відправлення. 168-й Львів-Одеса 26, 27, 30 квітня, 1 та 5 травня в 11:49 відправлення. 192-й Львів-Київ 26, 27 квітня та 1 та 5 травня в 13:56 відправлення. Та 228-й поїзд Ужгород-Одеса 27 квітня в 22:57 відправлення. Це всі додаткові поїзда та в зворотньому напрямку.